Позитивний тест на ковід минулої доби отримали 115 жителів Одеської області, 70 одеситів та 45 мешканців регіону. Серед інфікованих є одна дитина, яка перебуває на самоізоляції. В інфекційній лікарні перебувають 147 пацієнтів, 95 у важкому стані, двоє підімкнені до апаратів ШВЛ. В опорних лікарнях Одеси вільні 282 ковідних ліжка. За добу від ускладнень померли 12 людей, натомість 134 мешканці регіону одужали. Станом на сьогодні в Одесі зареєстровано 33848 випадків одужання від COVID-19. Продовжують хворіти 2352 людини. Загалом обласний департамент відзначає позитивну динаміку в регіоні щодо протидії коронавірусній інфекції. За останній місяць кількість зареєстрованих нових випадків становить 6564, що в порівнянні з періодом 7 грудня по 11 січня менше на 17777. Таким чином спостерігається зменшення приросту нових випадків захворювання. В січні середній показник нових випадків на тиждень зменшився на 2298.